Застарілу вакцину – геть. Лікарні Сумщини здають оральну трикомпонентну вакцину від поліоміеліту. Відтепер застосовуватимуть іншу – двокомпонентну. На неї переходять аж 156 країн світу, зокрема і Україна. У санепідслужбі звітують, 15 районів Сумщини вже позбавили від неактуального препарату. Що станеться далі з вакциною – у сюжеті від Наталки Лесик-Карбовської. На столі пані Ганни та сама вакцина від поліоміеліту. Квадратик на етикетці – термоіндикатор. Якщо препарат зіпсувався, клаптик паперу змінює колір. Вакцина витягнута з холодильника, і термоіндикатор темніє окружаючого цвіту. Уже не пригоден для використання. Сюди, на склад, МОЗ України зазвичай завозить вакцину. Зараз навпаки – повертають на склад. За час роботи, каже жінка, така процедура в неї вперше. По 100 доз. Ми їх складаємо в більш великі коробочки, по 2000 доз. І наклеюємо стікери. Медзаклади повернули вже майже 12 тисяч доз для щеплень. Це від 15 сумських районів. Коли здадуть всі, вакцину заберуть і утилізують. Щоправда, не всі трикомпонентні вийшли з обігу. Тільки оральні вакцини. Це у нас камери для зберігання імунобіологічних препаратів. На залишки у нас зараз є тільки імовакс поліо. Вона інактивована. Зберігається тут у суворо витриманій температурі. Її колють. Оральна вакцина використовуватиметься тільки з двома компонентами. Потреба у трьох компонентах відпала, вирішили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Дикий штам поліовірусу другого типу, який входив у тривалентну вакцину, яка використовувалась до цього часу, в світі з об'єктів довкілля і від людей не виділяється з 1999 року. Ми не дуже зараз вийдемо за межі календаря, тобто якщо ми в травні отримаємо вакцину, якраз будемо старатися охопити тих, хто підлягає вже в цьому році. Держслужбовець каже, щоб дізнатися, чи всі вакцини віддали, у лікувально-профілактичних закладах області проведуть перевірку. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.